Вітання! Це Бігус.Інфо. Місяць тому на річницю слуху в парламенті ми зробили огляд результатів їхньої життєдіяльності. Є в цьому щось від археології, в сенсі копролітично звучить. Так ось, дивились ми не лише на парламентську роботу, а й на особисте збагачення. Хто чим приріс, бо відомо, що депутатство часто сильно покращує якість життя. От про це й говорили. І один зелений нардеп вирішив повиправдовуватись. І написав трактат, що все це не його, а мами і сестри, і з неба впало. І ми, звісно, страшенно занервували. А раптом сталася жахлива помилка, і ми зобідали невинну людину. Треба було ретельно перевірити себе, і маму, і сестру, і самого нардепа. І не думаю, що ця перевірка зробить його щасливішим. Дивіться. Андрій, що за діла? Ну, як так? Та то не я, чесно, мама сама. Перестань, сама назбирала і скупилася на 14 мільйонів. Ну, ми ж пенсію трохи підняли, назбирала. Точно? Точно. А, ну, тоді все окей. Десь так я уявляла, як у «Слузі народу» розбиралися зі своїм депутатом Андрієм Клочком, мама якого після того, як син увійшов до Верховної Ради, перетворилася зі звичайної пенсіонерки на пенсіонерку з купою землі, нерухомості і Теслою. Якщо ви зараз не дуже розумієте, про що йдеться, то, по-перше, нарешті підпишіться на наш канал, щоб не пропускати найцікавіше. А по-друге, зараз коротко нагадаю. Пару тижнів тому ми розказали про успіхи нардепів від «Слуги народу» за 2 роки роботи парламенту. Якщо іронія раптом не считалася, то успіхи в лапках. Бо з роботою у Верховній Раді у них насправді все так собі. Власне, ви це і самі бачите. А от у питаннях особистого збагачення, навпаки, все супер. І Андрій Клочко, ось він на відео, був одним з фігурантів. Бо якось так вийшло, що після того, як син став народним депутатом, його 70-річна матір почала скуповувати різне і дороге. Забіг із закупівель стартував тут, у Блиставиці. Це десь 25 кілометрів від Києва. Закрите садове товариство. За парканом ліс, озеро. У липні 20-го Наталія Клочко купує тут землю. На її 24 сотках поки що порожньо, але готова закластися. Якщо почнеться будівництво, буде люксово. Просто подивіться на маєтки по сусідству. Ми знайшли оголошення про продаж ділянок у тому самому садовому товаристві. За сотку землі без комунікацій там просять від $3200. За цим прайсом ділянка матері Клочка мала б коштувати близько 2 мільйонів гривень. І якщо у Блиставиці будинку ще немає, то під Броварами він уже є. У 2021-му у Наталії Клочко з'являється таунхаус на 150 квадратів. Ймовірно, мова йде ось про цей будинок. На ділянці Viva Village Town він найбільший, якраз тягне на оформлену квадратуру. Ціна там теж десь під 2 мільйони гривень. На Фейсбук-сторінці містечка подібні, але трохи менші за площею котеджі пропонують за $66 тисяч. Останнє надбання матері Клочка тут. Це вже Київ, ЖК «Рів'єра». Поруч метро, вихід до пляжу на Дніпрі. Хоча можна було б просто зупинитися на «це вже Київ». Бо «це вже Київ» означає, що за кожен квадрат з вас попросять не менше штуки баксів. Це ще якщо пощастить. Жінці пощастило. В серпні у неї тут з'явилися одразу 2 квартири плюс маленьке приміщення. Думаю, що йдеться про комору. Одне помешкання скромніше – 68 квадратів. Друге – прямо величезне – 200 квадратів. Ціна квадрату там десь 35 тисяч гривень. Принаймні, таку вартість озвучують у відділі з продажів. Тож, якщо сплюсувати всі квадрати і помножити на цю ціну, то виходить, все це добро мало б стати матері нардепа десь у 9,5 мільйонів. А, ще ж Tesla Model X. Ціни на такі на вторинці стартують від 1,2 мільйони гривень. І якою була наша перша думка, коли ми це побачили? Найбільш реалістичною. Нардеп за мільйони невідомого походження скуповує все, що бачить, і записує на маму. Така традиційна, аж до нудоти традиційна звичка українських депутатів. Але що сказав сам Клочко?
Це ви фінансуєте її такі матеріальні статки? Ні, я не фінансую. А скажіть, будь ласка, звідки це вона все була? За що це вона мала скупати це все? Запитайте. А що ще він міг сказати? Коротше, про мільйонні закупівлі матері нардепа ми розказали на початку вересня. Новина розлетілася, всі розлютилися, Кличко відреагував і викотив величезний пост у Фейсбуці. Саме так це і працює. Ваші коментарі та перегляди наших історій змушують владу на них реагувати. Тож ще раз перевірте, чи натисли ви червоний дзвіночок під цим відео. Якщо вам подобається, що ми робимо, залишайте свої лайки і коментарі. До допису Клочка у Фейсбуці ми детально повернемося трохи згодом, але суть доволі проста. Це взагалі не я. У мене сестра і чоловік ледь не в золоті купаються, і саме вони маму і запакували. А трохи згодом відреагували і в «Слузі народу». І стало зовсім сумно. Бо ось той мій уявний діалог на початку цього відео став реальністю. Як проходив процес перевірки? Задали питання. І ви просто викликали нардепа? Інших питань, крім того, що він на Фейсбуці виклав, він нам більше нічого не сказав. Да, трускавецька школа детективів прямо таки. Але ок, якщо слуга не йде до журналістів, то журналісти йдуть до слуги. Ми дізналися про фінансовий стан тепер уже усієї родини Андрія Клочка. Взагалі все, до чого змогли дотягнутися. І раді повідомити. Схоже, нардеп усім збрехав. Ти брешеш мені про свої статки, але робиш це без поваги. У нас була надзвичайно педагогічна рекламна інтеграція в цей ефір, але ми тупо не встигли її зняти. Піде в наступний. А я поки що нагадаю, якщо ви хочете рекламу на нашому Ютубі, то вам в оцю пошту, вона ж є і під відео, і прорекламую, мабуть, наш проект «Не ведись». Проект про лохотрони і кидалова. Це сусідній плейліст на цьому ж Ютубі. Там кілька днів тому вийшло пекельно смішне відео про розводи в Тіндері. Якщо Тіндер для вас не порожній звук, то дуже раджу подивитись. І, до речі, ми хочемо зняти ефір про дію. І про використання дії десь за кордоном. І будемо надзвичайно вдячні, якщо ви поділитесь своїм досвідом використання закордонного паспорту з дії або, наприклад, сертифікату вакцинації десь у, наприклад, Європі. Тому скидайте нам селфі, відео з розповідями про це в Фейсбук, Інстаграм, пошту та куди завгодно. А якщо вас ще й друг, наприклад, підзніме в момент, коли ви намагаєтесь цим скористатись, то будете взагалі котики. Котики. Дивимось далі. До придбання нерухомості, про яку повідомили журналісти, не маю жодного відношення. Це стосується лише моєї мами і моєї сестри. Щось коментувати за них вважаю некоректним. Моя сестра допомагає мамі, вона є забезпеченою людиною і має медичний бізнес. Її чоловік очолює місцеву філію міжнародної компанії. Це той самий пост Андрія Клочка, яким він виправдав мільйонні активи мами. Виходячи з його пояснень, саме сестра, а вона справді є у нардепа, спонсорувала мамині землі, квартири і Теслу. І знаєте, що найцікавіше? Якби нардеп не написав той пост, ми б навряд чи почали перевіряти його сестру. Та ми б взагалі, напевно, не знали, що у нардепа Клочка є сестра. А тепер знаємо. І знаємо набагато більше, ніж того, напевно, хотів би сам Клочко. Тож тепер, не поспішаючи, смакуючи кожен факт, ми розкажемо про все, що ми знайшли. І про все, чого знайти не вдалося. Бо його просто не існує. Ну що ж, почнемо. І почнемо з найпростішого. Сестра народного депутата теж, виявляється, як і мама, почала обростати дорогою нерухомістю. Коли почала? Коли Андрій Клочко пройшов у Верховну Раду. Магія! Олена Грузіцька, так звати сестру нардепа, у серпні купила 2 квартири в тому ж ЖК «Рів'єра» на березі Дніпра, де того ж дня теж 2 помешкання придбала мама чи мамі. Щоправда, трохи меншого розміру, але за прайсом забудовника вони мали б коштувати десь близько 4 мільйонів гривень. Взагалі, здається, що жінка якось рандомно скуповує нерухомість. Бо окрім 2 київських квартир, вона стала власницею помешкання у ЖК «Баварія». Це Крюківщина. Баварія.
Це ЖК бізнес-класу. Квадрат тут коштує, на сайті пишуть, що він 17,5 тисяч. Ну, тобто це ще десь під 1 мільйон до загальних витрат. Ну і це ще не все. Перлина колекції. Жартую, бо ще одну квартиру сестра нардепа нещодавно купила на Троєщині. Якщо ви зараз не можете зрозуміти, для чого між покупками нерухомості в крутих місцях купувати і на Троєщині, то не переживайте. Ми теж не розуміємо. Може, план був взяти Київ у таке собі географічне кільце, оточити. А може, просто вкидали мільйони невідомого походження у перше найліпше. Але факт. У березні 21-го Олена Грузіцька купила трикімнатну квартиру на 100 квадратів на Драйзера. На сайтах з продажу нерухомості ціни на житло такої ж площі в цьому будинку від 2,5 мільйонів гривень. Але це якщо з ремонтом. Тож, якщо до активів матері Клочка додати ще активи сестри Клочка, вийде десь так мільйонів під 20 гривень. Що трохи в такому темпі і на $1 мільйон потягне. Ви, до речі, знаєте, скільки місця займає $1 мільйон? Пишіть ваші версії у коментарі. І це за 2 роки. Солідно. І уся ця солідність, зі слів нардепа, заслуга його сестри бізнес-вумен. Зараз я клацну пальцями і... Ні, в мене не з'явився раптово $1 мільйон. Просто магія кіно перенесла мене на вже знайому вам Троєщину. Бо це не просто сповитий таємницями район, одна назва якого викликає жах у туристів. Ні. Це альфа і омега історії про Клочка. Це відповідь на всі питання. Ні, це вже перебір. Тож... 8 ранку. Троєщина. Традиційна для спальника картина. Забитий машинами двір, обклеєний оголошеннями під'їзд. З будинку виходить ось ця жінка з пакетом і сумкою у руках. Вона швидко перетинає двір і за кілька хвилин вже їде за кермом ось цієї Тойоти. Стоп, перемотаємо. Ось сюди. Так, це Олена Грузіцька, сестра слуги Андрія Клочка, яка, за його ж словами, відвантажила їхній 70-річній матері більше десятка мільйонів на нерухомість. Підозри вже мали б закрастися у ваші голови, бо щось точно не клеїться. Нерухомість на мільйони і Троєщина. Нерухомість на мільйони і звичайна Тойота. Нерухомість на мільйони і... Щоб мій маленький слідчий експеримент виглядав максимально прозорим, я буду брати слова нардепа з того самого допису у Фейсбуці і показувати, що з ними не так. Ай, до біса пристойності. Показувати, як він публічно всіх обманює. Поїхали. Я не спілкуюся з батьками і сестрою щодо будь-яких фінансових питань. Вони так само, як і я, повнолітні і дієздатні люди, щоб самостійно вирішувати питання щодо купівлі-продажу нерухомості. Цю тезу максимально складно перевірити, бо щоб дізнатися, про що нардеп не спілкується зі своєю родиною, треба стати тією самою родиною, ну чи нардепом. Але що ми знаємо точно, що з сестрою у Клочка значно більше спільного, ніж він хоче показати. Якось ми помітили приїзд нардепа у Верховну Раду ось на цьому мерсі. Це старенький 500-й, який, втім, ще не до кінця розгубив залишки колишньої розкоші. Машинка на лівих номерах, тож тоді ми просто відфіксували факт пересування Клочка на незадекларованій тачці. Ну, але зірковий час Мерседесу настав, бо тепер, перевіряючи сестру Клочка, ми знайшли цю машину на ній. Ну, точніше, ми знайшли точно такий же 500-й Мерс такого ж року випуску. Ну, ви вже до мишей докопуєтесь. Ну, дала сестра-мільйонерка братові свою стару машину поганяти. Вона ж навіть мамі топовий електрокар купила. Чого ви? Бо історія вщент розсипається. Знову роблю так. Троєщина, 8 ранку, той самий під'їзд. З нього виходить ось цей чоловік із пакетами. Це чоловік сестри нардепа Сергій Грузіцький. Виходить і прямує до машини. За версією Клочка, Грузіцький – чоловік мільйонерки. Та й сам же очолює філію міжнародної компанії, що має натякати на грошовий безліміт. Моя сестра допомагає мамі. Вона є забезпеченою людиною і має медичний бізнес. Її чоловік очолює місцеву філію міжнародної компанії. Вони здатні забезпечити себе і здійснювати операції з нерухомістю без моєї допомоги і тим більше згоди.
Тож ми чекали, що Грузицький сяде в Майбах, Кубік, Рейндж, броньований крузак, але точно не чекали, що сяде він за кермо 15-річної Тойоти Короли, старої і бюджетної, як в принципі RAV4, на якому ми бачили саму Олену Грузицьку. Він новіший, але биток із США. Обидві на грузицьку і записані. І тут підозри вже мають не просто закрадатися, а прямо таки множитися у геометричній прогресії. Люди скупилися на мільйони, а живуть у Висоцці на Троєщині. І катають на звичайних машинах. Холодно там, повертаємося у тепло. Отож, перша думка – дауншифтери, мільйонери-підпільники. Таке ж може бути цілком. Але біда у тому, що бути мільйонером і їздити на старенькій Королі чи RAV4 можна, але бути мільйонером і не мати мільйони – ні. Так не вийде. Ми перевірили. Офіційно у сестри Клочка немає ніякого бізнесу. Ні медичного, ні ведичного, ніякого. І якщо вірити реєстрам, не було ніколи. Вона навіть ФОПом не реєструвалася. Тож чому Клочко пише про медичний бізнес сестри? А дивіться. 10 ранку. Перетнувши по діагоналі майже увесь Київ, на парковку біля будинку на Ломоносова, а це вже правий берег, заїжджає той самий RAV сестри Клочка. Жінка паркується, хвилин з 10 сидить у машині і тільки потім зникає за дверима стоматологічної клініки. Грузицька не приїхала на прийом чи на чистку. Вона керівниця цієї стоматології. Керівниця, а власник – от цей чоловік на постері. Так оце у нього медичний бізнес і прибутки, а сестра Клочка – наймана працівниця цього бізнесу. Причому з дуже скромним заробітком. За даними наших джерел в податковій, офіційно з гранати клінік сестрі нардепа платять ледь не мінімалку. З початку цього року по 9 тисяч гривень на місяць. Ще по 1300 гривень на місяць Грузицька отримує від іншої стоматологічної фірми. І все, більше нічого. Десятка на місяць. Не мільйонів, тисяч гривень. Окей, всі знають, як це працює. Мінімалка офіційно, решта суттєво менш офіційно на руки. Але скільки може заробляти керівник клініки у Києві? Давайте глянемо вакансії. Директор медичної клініки – 20-35 тисяч гривень. Керуючий стомат клініки – тут навіть від 35 тисяч обіцяють. Ось ще. Керівник стомат клініки – обіцяють 12-15 тисяч гривень. Коротше, середня менеджерська зарплата. Середня. Достатня для комфортного проживання у Києві, але ж Клочко розказує про мільйони, успішний бізнес, а в реальності ані мільйонів, ані бізнесу офіційно у сестри немає. Нардеп обманює, маніпулює. Хоча він ще згадує чоловіка сестри у плані успішності. То може то усе він? Окей, давайте дивитись. Сергій Грузицький теж власного бізнесу ніякого не має, а працює в компанії «Профілко», що займається виробництвом алюмінієвих профілів. Річ потрібна, річ популярна, але офіційних надприбутків Грузицькому це не приносить. Його офіційна зарплатня тягне на зарплату рядового менеджера в районі $1000 на місяць. Інших офіційних доходів ні в сестри нардепа, ні в її чоловіка немає. І тепер давайте рахувати. У 2018-му сестра Клочка разом з чоловіком заробили 325 тисяч гривень. У 2019-му – 330 тисяч. Минулого року – 380. Вистачає? Ні, не вистачає навіть на Теслу, яку нібито сестра Клочка презентувала мамі. І це не зважаючи на ті масові закупівлі нерухомості. Тут же підозри мали підійти до критичної точки. Тому ми подивилися на доходи родини за останні 10 років. І знаєте, ми не знайшли там натяку, навіть маленького, манюнького натяку на мільйони. Отже, що ми маємо? Нардеп, виправдовуючи свіжі дорогі активи матері, переводить стрілки на родину сестри, офіційні доходи якої не дотягують і навіть натяку не мають на такі активи. І тут або гроші в конвертах ходять між кабінетами стоматологічної клініки чи на складах алюмінію, або нардеп нахабно всіх обманює. І тоді у першому випадку «Агоу, податкова, приймайте клієнтів». Тут йде ухилення від податків. А у другому – агоу, слуги народу, давайте вже щось робити з вашим нардепом.
Так чи інакше, але сам нардеп на наші питання Звідки? Який в неї бізнес? Щось в реєстрах немає жодного бізнесу інформації. вже не відповідає зовсім. Зрештою, а що нардеп нам мав сказати? Сорян, то не та, то інша сестра, або вибачте, я тупо збрехав, чи може, не знаю, особисто бачив ці 20 мільйонів, чесне слово. А може нардеп одразу почав думати, що писати на Фейсбуці і розповідати колегам по фракції. Але ж ми ще тут не закінчили. Тож... Єдине, що я знаю, і мама, і сестра продали помешкання, що знаходилися в їхній власності, і купили інші, додавши власні накопичення та мій подарунок, який я зробив ще 2018 року, продавши двокімнатну квартиру у Броварах. Звучить так, ніби Бровари не під Києвом, а десь під Монако. І продаж квартири там може пояснити активи на 20 мільйонів. Втім, це таки правда. Не про Монако, а про продаж нерухомості. Кличко про нього звітував в одній з декларацій. Ціна угоди – 750 тисяч гривень. Мабуть, ці гроші варто вважати його подарунком. Мама і сестра продали помешкання. Це теж правда, але теж нічого не пояснює. Бо йдеться про звичайну квартиру на Троєщині. Господи, знову Троєщина. Ось в цьому будинку. Колись тут була прописана уся родина. Тепер її продали за менше 2 мільйонів гривень. Таке. Всі ж бачать різницю між 2 мільйонами і 20. Ну так отож. Скажіть, будь ласка, звісткою вашої родини таке майно на мільйони? Пане Андрію, ну розкажіть, будь ласка, всіх же цікавить. Ну, правильно. А що тут скажеш? Окей, може, сестра поділиться лайфхаками? Олена Андріївна, доброго дня. Мене звати Марія Землянська, журналістка Бігус.Інфо. Розкажіть, будь ласка, ваш брат, пан Андрій, розказав, що ви купили мамі багато майна на мільйони. А звідки у вас гроші? Який у вас бізнес? Я вибачаюсь, це приватна територія. До побачення. Це ще не приватна територія, ми знаходимося на ділянці. Розкажіть, який у вас бізнес? Бо чомусь немає про це інформації в жодному бізнес-реєстрі. Шукайте. Чесно кажучи, на щось інше я, власне, і не розраховувала. Дуже шкода, що через мою політичну діяльність, статус народного депутата і голови комітету, мої батьки отримали хвилю негативу і безпідставних звинувачень на свою адресу. Хвилю негативу? Безпідставних звинувачень? Тищенко раз за разом, наплювавши на всіх, порушує карантинні обмеження. Безпідставні звинувачення? Відео ДТП за участі Трухіна вже шукають енний тиждень. Безпідставні звинувачення? Шевченко катає до диктатора Лукашенка. Безпідставні звинувачення? Ну і нарешті, родина Кличка, не маючи на те коштів, обросла активами на 20 мільйонів. Безпідставні звинувачення? Здається, щось не так вже не зі звинуваченнями, а з самими нардепами. Але це лірика. Питання, ну а звідки ж тоді могли взятися всі ці мільйони, відкрите? Ми не бюро економічної безпеки, повних доступів і широких повноважень не маємо. Проте маємо кілька припущень. І я думаю, жодне з них Кличку не сподобається. Припущення перше. Сестра і її чоловік десь раптово почали отримувати купу кешу. Ну і возити його в багажнику старої Короли, мабуть. Звучить мінімально реалістично. Припущення друге. Це офіційно зароблені і задекларовані гроші самого нардепа. Ну але ж навіть сам Кличко цей варіант не вважає варіантом. Припущення третє. Це можуть бути неофіційно зароблені і незадекларовані гроші нардепа. Бо Кличко ж не просто потрапив у парламент. Він потрапив одразу в дуже жирний комітет. А до якого комітету ви розподілені? Комітет державного будівництва. А що ви плануєте? У вас досвід в цьому напрямку є? Так. А який? Багатий, достатньо великий. І з таким великим досвідом Кличко цей комітет одразу й очолив. І це важлива посада і важливий напрямок. Бо тобою одразу автоматично починають цікавитися і великі забудовники, і чиновники, і взагалі всі, хто про будівництво і земельні ділянки. Ірина Федорів, редакторка сайту «Руху Чесно». Відома своєю дуже войовничою позицією до безконтрольного дерибану і забудови земель під Києвом. Найбільше переймається так званим Біличанським лісом, де активісти тягаються із забудовниками вже десятиріччя.
Ліс знаходиться на території селища Коцюбинське, яке територіально ближче до Києва, але яке координується з сусіднім Ірпенем, який свої ліси за часи мерства Володимира Карплюка вже практично дорубав під забудову і взявся шукати нові землі для освоєння. Федорів каже, проблему теоретично могло б вирішити приєднання селища до Києва. Це обговорювалося давно і на усіх рівнях. Київ нібито не проти. Ірпінь прямо проти-проти. Слово мало бути за комітетом Клочка. Були депутати, які готові були і навіть зареєстрували постанову про приєднання, але в результаті її таки зняли, бо Клочко сказав, що це питання потребує доопрацювання і запропонував формат робочої групи. Ну, як ви розумієте, аби зробити робочу групу в Верховній Раді, треба рішення комітету. Але це такий формат, який я називаю похорони. Тобто після цього формату ніщо ніколи не відбувається. Ну а далі як по прописаному сценарію. І люди пікетували Верховну Раду, Кличко виходив до них і обіцяв, що 24 числа обов'язково засяде робоча група. І 24 число, воно триває по сьогоднішній день, пройшло більше року. Так а що ж Клочко? Кличко став гостем частим в Ірпені. Його показує ірпінський ютуб-канал, який афільований з Карплюком, ITV. Тобто його знімають, його піарять. Він у нас на лінійках, він у нас приходить на різноманітні заходи, відкрив в Ірпені приймальню. Це при тому, що він не депутат від 95-го округу. Тобто він прекрасно розуміє, що виборча система помінялась, він почав дружити з забудовниками. Варіант для пояснення походження лівих мільйонів. Так, як на мене, навіть дуже. Але є ще припущення номер 4. І саме воно чомусь видається нам найбільш реалістичним. Відкрию страшенний секрет. Нардепи зазвичай не живуть лише з офіційної зарплатні. Так принаймні говорять інсайдери, так пишуть ЗМІ. Цим же діляться і самі нардепи. Що це за бонус? Щомісячні доплати від Офісу Президента за правильні голосування, хорошу поведінку та хоча б просто, щоб не розбіглися остаточно зі «Слуги народу» по різних олігархах. Ну і логічно припустити, що фонд цих доплат не формується з кишені президента чи, прости господи, керівника його офісу. Що це частково гроші тих самих олігархів, проти яких «Слуги» нібито активно ведуть боротьбу. Частково подяка від учасників великого будівництва, які отримують мільярдні державні підряди. Ми анонімно поговорили з кількома депутатами від «Слуг», щоб зрозуміти, про які суми йдеться. Виявилося, це не однакова ставка для всіх. Доплата залежить від багатьох факторів і корисності окремого нардепа для Банкової. Тож нам назвали розліт в межах від 20 до 50 тисяч доларів на місяць. Якщо виводити щось середнє, то виходить десь 1400 на рік. За 2 роки майже мільйон. Майже стільки ж, скільки родина Клочка інвестувала в нове і дороге. Це ж треба якийсь збіг. Яке б з припущень не виявилося правильним, маємо купу активів родини народного депутата, придбаних за мільйони абсолютно невідомого походження. Що про це думають у Національному агентстві з питань запобігання корупції, яке займається і моніторингами способу життя посадовців, і перевіркою їхніх декларацій? Законом передбачено 3 види відповідальності за декларування недостовірних відомостей – дисциплінарна, адміністративна і кримінальна. Від чого ви спросите залежить розмір вид відповідальності від розміру недостовірних відомостей, зазначених у декларації? Ну і солоденьке. Ми на початку давали цитату заступника голови фракції «Слуга народу» Олександра Корнієнка. Туди він каже, що «Слуги» Клочка запитали, а він просто відповів. І всі претензії раптово відпали. Це була частина, а друга частина – ось. Ми отримали від Корнієнка ось таку обіцянку. Ну, злочин це треба довести ще, да? Якщо навіть була підозра, звичайно, буде виходити з фракції. І от тепер прямо цікаво, наших доказів вистачить, чи знову просто запитають і відпустять. Такі справи. На сьогодні все. Побачимось в наступному відео.